Дніпро прожив перший тиждень без нового мосту. Його перекрили наполовину. Там знімають асфальт і огородження. По смугах, що лишилися, рухаються лише маршрутки та спецтранспорт. І інших водіїв чекає об'їзд по Південному, Амурському та Кайдацькому мостах. На новому рух вільний, а от інші переправи частенько стоять у заторах, особливо у години пік. У цих заторах навіть почали народжуватися вірші. Кайдакский мост теперь ползком, а мимо с ветерком проносятся трамваи.